Вони вимагають не тюльпанів та шоколаду, а рівних з чоловіками зарплат, викорінення гендерної нерівності та боротьби з насильством. Саме під такими гаслами світ відзначив Міжнародний жіночий день. Попри карантинні обмеження, акції боротьби за рівноправ'я пройшли у десятках країн світу. Більше розкажемо далі у сюжеті. Замість розкішних букетів у руках – плакати, а замість слів подяки за дарунки – заклики до рівноправ'я. Тисячі жінок з різних країн зібралися на акції, аби нагадати світу, що вони не прекрасна половина людства та окраса чоловічого життя. Традиційно жінки вийшли з вимогами викорінення расизму та гендерної дискримінації, боротьби з домашнім насильством та рівних зарплат на рівні з чоловіками. Ось у Мехіко цього дня точно не пахло квітами та парфумами. Жіночий марш завершився сутичками з поліцією. Тисячі жінок з дітьми на руках закликали уряд звернути увагу на кількість вбивств серед жінок та питання гендерного насильства. Адже лише за минулий рік близько тисячі жінок стали жертвами фемінцидів, тобто умовного вбивства, зумовлене їх статтю. Протестувальниці знесли металеве огородження навколо Національної площі, тож аби розігнати активісток, поліцейські застосували проти них сльозогінний газ. Понад 1000 протестувальниць вийшли напередодні на вулиці Берліна. Жінки виступали проти насилля та утисків. Зокрема, учасниці демонстрації закликали місцеву владу збільшити кількість жінок на керівних посадах, зокрема і в політиці. Тим часом президент США Джо Байден підписав указ про рівноправність жінок в освіті. Про це повідомили у Білому домі. Рішення Байдена зобов'язує освітні установи протягом 100 днів провести ревізію існуючих правил. Просування гендерної рівності – питання прав людини і справедливості. Політика моєї адміністрації полягає у створенні та застосуванні комплексного підходу для забезпечення того, щоб федеральний уряд працював над просуванням рівних прав та можливостей, незалежно від статі чи гендерної ідентичності. А ось Європейський парламент відзначив Міжнародний жіночий день на спеціальній сесії. Учасниці сесії зауважили, що пандемія коронавірусу ще більше змусила жінок почати боротьбу за свої права. На засіданні виступила також віце-президент США Камала Гарріс, яка стала першою в історії жінкою на цій посаді. Та світова криза, яку ми зараз переживаємо, яскраво демонструє жіночий внесок та виклики, з якими вони стикаються. Якщо говорити в загальному, то наш світ ще не облаштований для жінок потрібним чином. Але коронавірус поставив під загрозу наше здоров'я, економіку, нестабільність та фізичну безпеку жінок. Масові демонстрації пройшли у кількох європейських містах. Зокрема, у Франції профспілки, громадські та правозахисні організації намагалися привернути увагу влади до різниці у зарплатах чоловіків та жінок. Адже заробіток французьких жінок в середньому на 15% менше, ніж у чоловіків за ті ж самі умови праці. Масштабна акція пройшла і в Барселоні. Невдоволення іспанських феміністок викликала заборона влади проводити демонстрації цього дня через пандемію коронавірусу. Новини «Правда тут».